88 випадків порушення прав людини в окупованому Криму через політичні погляди розслідує прокуратура півострова. Очікується, що наступного року відповідні справи передадуть до суду. Про це заявив прокурор Автономної Республіки Гюнзур Мамедов на зустрічі з генпрокурором України Юрієм Луценком і уповноваженим президента у справах кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим. Юрій Луценко доручив створити на сайті прокуратури Криму реєстр подібних порушень, куди люди зможуть вносити інформацію. Крім того, відкрите кримінальне провадження щодо суддів, які залишилися на окупованій території, їх звинувачують в ухваленні свідомо неправомірних рішень, а також державній зраді. За словами Мустафи Джемілєва, дії окупантів в Криму спрямовані на зміну демографічної ситуації. Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни кваліфікує це як воєнні злочини. Генпрокурор нагадав, що доповідав про це в Міжнародному кримінальному суді у Гаазі.